вправо, присвячена для створення взаємодії руху оберту зубчатих коліс під час їх анімації. Отже, як завжди, спочатку ми з вами встановлюємо одиниці виміру сантиметри. Після цього ми з вами будемо розробляти зубчасті колеса. Ми з вами перейдемо до фронтального видового екрану та створимо елемент, який має назву тюб. Надамо його наступних параметрів: 60, 20, 20, 1, 1, 18. Ну, тобто у нас з вами вийде ось такий елемент. Якщо ми не бачимо полігональної мережі, натискаємо F4 на клавіатурі. Далі я трошки колір цього елементу зміню для того, щоб нам краще було його бачно. Перейдемо до модифікаторів, тобто друга вкладинка, та надамо йому модифікатор Edit Poly. Я просто клацну на стрічці на любий режим редагування. Це автоматично надасть цей модифікатор ось сюди і перемикнемося ми з вами до режиму полігонів. Що нам потрібно буде зробити? У режимі полігонів нам потрібно буде зробити виділення ось цієї зони. Натискаємо кнопку Loop для того, щоб повністю ці елементи обрати. Скористаємось командою FASCA, натиснувши на властивості, беремо режим полігональний та надамо наступні параметри: 20 см та мінус 6 см звуження. Ну, я їх надам з клавіатури для того, щоб те, що у нас відбувається, не відрізнялось від нотатків в методичних рекомендаціях. Отже, приблизно такий варіант заготівки для колеса ми з вами отримаємо. Далі ми з вами беремо декілька елементів та теж їх виділимо та скористаємось командою Insert для того, щоб відтворити ось таке обведення теж на 6 см. Та ми скористаємось видавлюванням у зворотньому напрямі на мінус 6 см. Отримавши ось такі пройми з обидвих сторін нашому елементу. Надамо назву цьому об'єкту перше колесо. Ось таким чином. Далі ми таким самим чином створимо друге зубчасте колесо. Я просто можу здублювати усе це та змінити наступні параметри розмірів: 120, 20, 20, 1, 1, 36 кількість зубців та ми з вами тут бачимо, що Edit Poly не працює. Ми його видалимо та ще раз
додамо для того, щоб відтворити спочатку команду Bevel зубці by polygons. Там був параметр витягання на 20, якщо я не помиляюсь, та параметр звуження на 6. Ось такі зубці. Також ми відтворимо ті ж самі пройми, використовуючи команду insert на 6 см та команду extrude на мінус 6 см. Ось. Це у нас друге колесо. Виходимо з режиму редагування. Перейдемо до фронтального вигляду та встановимо ось таким чином. Приблизно ці елементи до взаємодії. Далі нам потрібно буде створити два вала. Я теж на фронтальній площині зроблю циліндр. І ми з вами налаштуємо радіус цього циліндра 20. Довжина нехай буде 200. Приблизно ось таким чином. Цей циліндр ми дамо назву перша вісь та відцентруємо за якими координатами. Це у нас координати, якщо я не помиляюсь, ZX за опорними точками. Таким самим чином ми з вами створимо наступний циліндр та вирівняємо його, встановивши ось таким чином. Тобто ми з вами отримали два зубчатих колеса, та на центральних точках ми з вами отримали дві вісі. Далі ми з вами створимо невеличкий корпус для нашого редуктора. Його робити ми будемо із сплайнів. Обираємо прямокутну форму десь за серединою, ми її відтворимо. Після цього ми з вами перетворимо її до редагованої сплайну. І ось тут я зроблю скруглення у нижній частині. Якщо потрібно, ми можемо це зрушувати. А далі я зроблю два кола для проєм вісій. Трошки посуну до гори все це. Так, повертаємось до створення. Перше коло у нас буде з діаметром нехай 21. Чому 21? Наприклад, у нас з вами діаметр цих валів 20. Ми трошки збільшимо це. Так, і ми можемо відцентрувати цей об'єкт YX за цією позицією. Продублюємо, відцентруємо, натискаючи Alt-A.
встановили. Я обираю цей елемент та додаю отримане сплайни. Переходжу до режиму ізоляції для того, щоб у нас нам з вами нічого не заважало. У режимі сплайнів ми з вами отримали три сплайни. Нам потрібні пройми по 200 у цих місцях. Отже, переходимо до режиму логічних операцій, обираємо режим віднімання, обираємо об'єкт перший, натискаємо логічні операції, об'єкт другий та третій. Правою кнопкою відтискаємо цей елемент, виходимо з режиму ізоляції та дивимося, що у нас тут відбувається. Нам потрібно буде налаштувати контур корпуса для цього елементу. Як його ми будемо розробляти? Ну, спочатку ми трошки це все посунемо кудись ось сюди. Потім надамо модифікатор, наприклад, нехай це буде або Shell, або Extrude. Так, товщина стінки, ну, нехай буде 2 см. Додамо модифікатор Edit Poly, беремо цю поверхню, зробимо Insert обводку, задавши певну товщину цього елементу. Далі ми оберемо ці рейки та, використовуючи команду Extrude, ми з вами можемо їх якось там видавити. Ми не будемо робити повний корпус, нам просто потрібно для нашого скетчу, щоб було зрозуміло, що відбувається, тому ми з вами приберемо згори виділення, ось ці, затискаючи клавішу Alt, і, мабуть, просто ще трошки видавимо цей елемент, ну, отримуючи щось на кшталт ось такої геометрії. Це у нас корпус. Ну, ось таким чином. Ну, а вже ж нам потрібні будуть підтримуючі елементи з цього боку. Але для того, щоб бачити, як буде рухатись механізм, ну, я, по-перше, мабуть, надам нейтрального кольору, цей елемент рухатись не буде. Для того, щоб нічого не споплюжило, ми почнемо зберігати цей документ з назвою, нехай це буде редуктор. Отже, спочатку ми промоделювали одну частину, далі ми будемо моделювати іншу частину. Нам потрібно буде створити коробково-ганковий механізм. Як ми це будемо робити? Ми це будемо робити на вигляді ліворуч. Ми ще раз створимо трубу та надамо її наступних параметрів. 60, 80, 330, 1, 1, 18 кількість елементів. А далі ми створимо розріз, натиснувши на слайд он, і там встановимо
параметры 90 градусів та мінус 90 градусів для того, щоб отримати ось таку половинку. Ну, або, можливо, якщо я не помиляюсь, зробити 180 на 180. Не в ту сторону. Мінус 360, да? Ось. Ну, ви можете просто прогорнути отриманий елемент так, як бажаєте, за доцільне. Ми встановимо приблизно цей елемент поруч, недалеко. Так, давайте його трохи відцентруємо на фронтальному вигляді. Це у нас циліндр, де буде рухатись шток. Я його просто розрізав теж для того, щоб ми мали змогу бачити, як цей шток буде рухатись. Далі ми створимо циліндр на вигляді ліворуч. Ось тут. Та надамо цьому циліндру наступних... Так, чомусь. Ось сюди ми його потім зрушимо. Наступних параметрів. Ну, я його одразу відцентрую за вісю Z і за вісю Y, щоб він був, його опорна точка співпадала з опорною точкою нашої труби. Переходимо до налаштувань нашого циліндру і надамо наступних параметрів. Це 60, сотня, 1,1, 18. Ми це встановимо десь наприкінці, продублюємо цей циліндр та надамо інших параметрів. 10, 200, 1,1, 18. Можемо зробити так, щоб вони друг до одного касалося. А як це зробити? Вісь X нас буде цікавити. Максимальне значення циліндру, мінімальне значення другого циліндру. Якщо не пам'ятаєте, передивитесь навчальне відео користування інструментарієм вирівнювання линій. Альтей. Отже, розробили такі елементи. Ці елементи, які будуть у нас з вами рухатись, я буду відмічати іншим кольором, щоб нам було зручніше. Зберігаємо про всяк випадок. Далі. На кінцівці цього елементу, другої вісі, ось тут, ми створимо кубик 20-сантиметровий. Обираємо створення боксу в режимі автогріпт на поверхні. Ось тут десь розробляємо кубик та надаємо йому ось таких властивостей. Після цього я скористаюсь інструментом вирівнювання для того, щоб відцентрувати за вісю Z і X за опорними точками ці елементи. Ось таким чином. Встановивши засередину. Ми далі перетворимо цей елемент у полігональний. Ну, я просто скористаюся дідполі, як завжди. Беру верхню грань застосую до неї команду обводки на 5 см. Застосували. Після цього команду видавлювання на 90 см.
застосували. Ще видавимо на 10. Обираємо бокову грань. Ось цю. Видавимо її на 40 см. Ще раз на 10. Та далі ми з вами можемо зробити паралелепіпед, який буде об'єднувати ось ці два елементи. Тільки ці два елементи на вигляді праворуч ми з вами теж будемо вирівнювати. Спочатку я просто посуну цей елемент ось сюди, приблизно ось таким чином за центром, а потім вже зрушу цей елемент, встановивши його на місце. Нам потрібен буде паралелепіпед. У нас його ми зробимо, наприклад, з боксу ось тут. Розмір боксу ми теж будемо 20-20-20, ось, ну або більше. Тобто у нас з вами ось така якась палочка. Цю палочку ми якось розташуємо таким чином. Так, 20, мабуть, занадто велике. Зробимо вдвічі меншу паличку. І її встановимо якимось чином, щоб вони були наближені один до одного. Щось на кшталт ось такого. Я не буду детально проробляти механізми, які насправді там повинні бути. Ну, тобто там шарнири якісь повинні бути та таке інше. Ми, ну це якийсь там важель, нехай я надам. Це у нас якась там третя вісь та таке інше. Це корпус другий. Ну, бажано, щоб ми з вами мали назви, за якими не будемо плутатись. Це теж якийсь у нас з вами елемент. А отже, конструкцію ми з вами відтворили. Далі нам просто необхідно буде встановити взаємовідносини цих елементів. У нас колеса повинні обертатись. Ну, оскільки ми з вами не робили якісь шпоночні пази, у нас вісі можуть не обертатись, нам взагалі це не важливо. Нам потрібно з'ясувати, яким чином ми можемо надати рух нашим колесам. Отже, далі ми розглядаємо процес створення взаємодії елементів. Спочатку розглянемо взаємодії першої вісі та першого колеса. Обираємо вісь першу, натискаємо контекстне меню, обираємо Wire Parameters. У Wire Parameters обираємо трансформації оберту за вісю Y. Бачимо,
яка вісь бачимо відносно котрої вісі ми будемо налаштовувати ці елементи. Обираємо взаємодію із колесом. Натискаємо на колесо. Transform Rotation Y. Ось таким чином. Та у нас відкривається діалогове вікно налаштування взаємодії вісі з колесом. У нас з вами може бути прямий зв'язок або зв'язок непрямий. Ми можемо розробляти двосторонній зв'язок або односторонній зв'язок. Ну, тобто, або при русі вала буде і колесо рухатись. У двосторонньому зв'язку нам не важливо буде, що рухати. Обидва елементи, якщо ви будете зрушувати, будуть порушуватись. В односторонньому тільки якщо головний цей елемент буде рухатись обидва об'єкти, або навпаки. Нас, мабуть, буде цікавити двосторонній зв'язок, пряма взаємодія за вісю. Ну, тут, я думаю, що налаштовано те, що нам потрібно для двостороннього зв'язка. Натискаємо двосторонній зв'язок. Та нам потрібно просто натиснути кнопку Connect, якщо ми згодні. Головним елементом тут має назву драйвер, тобто водій. Натискаємо Connect. В смислі, да. Ми можемо закрити цей елемент. Подивитись, як це буде працювати. Якщо ми будемо зрушувати один елемент, у нас зрушується і інший елемент. Дивимось сюди, скільки зв'язок був двосторонній, то у нас ці елементи рухаються так, як нам потрібно. Тобто зв'язки ми відтворили для першої пари. Далі буде трохи цікавіше. Ми спробуємо пов'язати два зубчастих колеса. Обираємо перше зубчасте колесо, обираємо wire параметр, обираємо трансформації за вісю, оберт за вісю Y, і обираємо інше зубчасте колесо трансформації оберту за вісю Y. У нас тут буде теж двосторонній зв'язок. Але нам потрібно зробити так, щоб у нас наші колеса рухалися у зворотньому напрямі. Тобто тут нам потрібно додати знак мінуса для другого колеса нашого. Це по-перше. По-друге, у нас ми зробили таким чином, що діаметр другого колеса вдвічі більший. Тобто це колесо повинно вдвічі повільніше рухатись. Отже, ми з вами надамо вираз, ну або поділимо навпіл, або надамо знак 0,5 помножити на цей елемент. Таким чином, зробивши так, щоб у нас усе це рухалось удвічі повільніше. Натискаємо команду Connect та спробуємо подивитись, як це буде працювати. Вже рухаємо ці об'єкти, і у нас колесо працюють у зворотному напрямках, у зворотних, і ми бачимо, що саме так все працює, як ми з вами повинні були відтворити.
Далі нам з вами буде потрібно ще зробити взаємозв'язок між цим елементом, другим колесом та другою вісю. Двосторонній зв'язок з одним самим напрямом. Застосували, передивляємось. Все рухається так, як нам з вами і було потрібно це робити. Та нам також необхідно буде зробити якийсь зв'язок між ось цим елементом та віссю. Обираємо вісь, обираємо wire параметр зрушення за Y-ком. До цього елементу обертання за Y-ком двосторонній варіант. І дивимось, чи буде він теж об'єднаний. Так, він буде об'єднаний, та усі рухомі елементи, які у нас у редукторі були, були нададені. У нас не рухаються тільки ось ці елементи. Ще раз збережемо після того, як надали відповідні зв'язки. І далі ми з вами розглянемо взаємодію елементів коробково-ганкового механізму. Перемикаємось до фронтального вигляду, і нам потрібні будуть допоміжні елементи. Перемикаємось на панель створення допоміжних елементів, тобто хелперсів. І створимо точковий допоміжний елемент Point. Встановимо його десь ось там. А беремо налаштування цього елементу та зробимо тип Box і збільшимо трохи цей розмір. Це, як ото кажуть, пустишки. Але ми його влаштуємо за центром нашого штоку. І встановимо наприкінці. Ось таким чином. Що нам необхідно буде зробити? Нам необхідно буде додати допоміжні елементи до кінця кожного рухомого об'єкту. Отже, ми з вами продублюємо допоміжні елементи. Ці ось таким чином. Так, нібито все гаразд, ми створили декілька таких елементів. Що нам потрібно далі зробити? Ну, наприклад, зайдемо до режиму ізоляції. Стоп. А беремо наші допоміжні елементи та з ними загорнемося до режиму ізоляції. Скористаємось пунктом головного меню під час анімації та знайдемо тут команду користування кістками. Так, чомусь я її не дуже бачу. А, ось вона, Bontools. У нас відкриється додаткова панелька ось така. Вона в мене відкривається, як завжди, на другому екрані, тому я її перетягаю сюди. Для того, щоб ми створили систему руху нашого об'єкта, нам потрібно створити шарнірний каркас взаємодії елементів. Ми натиснемо кнопку створення системи кісток CreateBonds.
тут вы побачите, що було активовано режим створення кістки. У системах можливо було активувати це і без налаштувань за цією палітрою, але так я вважаю, що буде зручніше. Ми будемо користуватися ще прив'язками до центру. Прив'язками до центру. Центр фейс, можливо, або до півота. Ну, подивимось зараз, що буде зручніше. Мабуть, півот буде зручніше. Ми за цими допоміжними елементами створимо систему кісток. Ось сюди, ось сюди та ось сюди. Потім натискаємо праву кнопку мишки для того, щоб припинити це. Відмикаємо ці налаштування. Після відмикання налаштувань правою кнопкою класуємо на пустому місці. І нам потрібно трохи налаштувати загальний вигляд цих костей, тому що їх буде не дуже бачно на нашому середовищі. Отже, відкриваємо всі ці кості, виділяємо всі ці кості, відкриваємо вкладку на Бонтулсах Fin Adjustment Tool і налаштовуємо висоту. Так, чомусь в мене якось дивно це все працює. Так, ось. Налаштовуємо висоту та товщину цих елементів. Ось таким чином, щоб їх можливо було побачити. Ну, товщина нам, мабуть, не дуже буде потрібна, а ось ширина, мабуть, що дуже буде потрібна. Чому? Тому що, коли ми вийдемо з режиму ізоляції, ми з вами побачимо ще, що у нас є об'єкти, які ми збираємось анімувати завдяки цьому елементу, та є саме кістки, до яких буде, ну, досить складно дотягнутися. Отже, ми з вами зробимо з цих кісток ось такі площини. Поки ще повертаємось до режиму ізоляції для того, щоб вам продемонструвати, як це все буде працювати. Я поки ще збільшу ці кістки, щоб ми з вами бачили, як воно працює. Що буде відбуватись, якщо ми будемо змінювати якось початкову кістку? Рухається увесь елемент, рухається уся структура. Якщо другу кістку, рухається друга кістка і ті, що під'єднані до неї. Якщо ми спробуємо зрушити цей елемент за допомогою інструменту Move, у нас буде відбуватись теж обертання. Таке саме ми будемо бачити і у наступних елементах. Тобто, якщо у нас наш оберт буде передаватись до останньої кістки, як буде діяти цей елемент? На жаль, не так, як нам потрібно. Було б зрозуміліше та зручніше, якщо б ми зліва направо надавали цю систему, то тоді цей елемент рухався би повністю. Але для того, щоб розробляти системи руху для механічних виробів, маніпуляторів, роботів, стріл-екскаваторів та того, що нам потрібно буде навіть налаштування руху персонажа налаштовувати зворотну кінематику. Що вона нам буде давати, як її налаштовувати? Зворотня кінематика налаштовується наступним чином. Ми беремо останню кістку, четверту, йдемо до параметру анімація ІК-солвери і додаємо HD-солвер.
для зворотньої кінематики. І дотягуємо її до першої кістки. Таким чином ми зробимо наступне під час зрушення цього елементу, а інші об'єкти якимось чином будуть також зрушуватись. Але ми знаємо, що ми налаштовували цю систему для того, щоб шток на останньому об'єкті рухався. А цього, на жаль, не відбувається. Що нам потрібно буде зробити? Ми з вами перемикаємось до панелі ієрархії, обираємо інверсну кінематику, обираємо останню кістку, тобто вона у нас перша, пробачте, не остання, першу кістку. І в налаштуваннях параметрів об'єкта нічого не змінимо, шукаємо, де у нас sliding joints. І зараз у нас обмеження усі задіяні, тобто ця кістка не має пересуватись. А ми розуміємо, що за вісю X вона повинна пересуватись. Отже, ми обираємо вісь X та встановлюємо навколо її прапорець. Обираємо першу кістку і спробуємо це якось зрушити. І бачимо, що у нас перша кістка теж може якось рухатись. А якщо ми в тривимірному просторі це будемо дивитись, як вона працює, це теж працює так само. Для того, щоб обмежити інші типи руху, у нас ще вкладинка є обмеження rotation joints, обмеження оберту. Ми можемо щось дозволити, наприклад, ну, в даному випадку ми нічого дозволяти не будемо, а ось у випадку наступних кісток, наприклад, не будемо дозволяти рухатись за ігреком, обертатись за ігреком. Та дивимось ще раз, що нам це дасть. Під час суву у нас друга кістка якось дивно поводиться. Чому? Тому що у нас є можливість обертання над тими вісями, які не повинні обертатися. Прибираємо, щоб навколо вісі Z не було обертані, та навколо вісі X у нас теж не було ніяких, мабуть, обертань. Спробуємо ще раз зрушити цей елемент, і вже він не мерехтить. Отже, ми трошки навчилися налаштовувати інверсну або зворотню кінематику для потреб нашого об'єкта. Ну, нібито налаштували те, що було потрібно. Нам потрібно буде зробити наступні рухи для того, щоб все працювало як потрібно. Ми повинні цю систему руху, яку налаштували, під'єднати до наших геометричних об'єктів. Я зараз ще раз товщину зміню, тому що ми вже нічого такого тут не розглядаємо, щоб це потребувало. Отже, що нам потрібно зробити? Річ у тому, що ми повинні об'єднати наші кінцеві елементи за допомогою наших допоміжних елементів. Як це робиться? Обираємо допоміжний елемент, обираємо анімація, обмеження позиції. Та об'єднуємо з речагом. Так. Щось вийшло не зовсім так, як це було потрібно зробити. Ще раз подивимось.
А, пробачте, я згадав, нам потрібно зробити навпаки. На фронтальній зоні ми з вами оберемо ось цю кістку і цю кістку приєднаємо за допомогою Animation Constraints, Position Constraints до пустишки. А саму же пустишку цю ми з вами об'єднаємо Select and Link просто із цим важелем. Ось таким чином. Ну, якщо я влучив, у нас повинна була зробитись, повинен був зробитись ось такий взаємозв'язок. Він дійсно є. Рухаємось далі. Ось тут наприкінці я теж перемикнусь. У нас була перша кістка. Ми першу кістку Animation Constraints теж повинні були би об'єднати. Ну, або спробуємо навпаки об'єднати. Із кісткою. А саму кістку ми з вами об'єднаємо. А, пробачте, не кістку, а той самий. Пустишку об'єднаємо з елементом поршня. Так, і спробуємо подивитись, чи все у нас буде зроблено гаразд. Так, як завжди, я, мабуть, до поршня і не влучив. Ще раз спробуємо скористатися. Під'єднувачем. Так, у нас є циліндр. Так, нібито на цей раз повинен був влучити. Так, пустишка рухається, але поршень, на жаль, не куди не зрушується. Ну, отже, спробуємо навпаки зробити поршень, приєднати до пустишки. Так, мабуть, я влучу, якщо я не помиляюсь. Ось так ми з вами влучили. У нас їде початкова конструкція та кінцева конструкція. І у нас не рухаються лише ось ці елементи. Спробуємо їх так само під'єднати, але вже до кісток. Ось цей елемент до цієї кістки, ось цей елемент до цієї кістки. Спробуємо зрушити, і у нас з вами конструкція вже діюча. Далі ми можемо наші кістки прибрати. Можемо прибрати також пустишки, щоб вони не заважали перегляду. Якась ще пустишка в мене, але я її не бачу, де вона в мене ось. Так, і нам потрібно просто налаштувати анімацію руху нашої цієї конструкції протягом повного циклу зрушування, да? Ось так, як вона працює. Ну, це можливо спробувати
зробити за допомогою анімації. Ну тут можливо налаштувати цю кістку, щоб... А, так, нам потрібно було вже ж налаштувати другу кістку, щоб вона у нас не шуруділа нікуди. Це можливо робити, але це не є обов'язковим. Отже, ми з вами приберемо зайве та спробуємо налаштувати невеличку анімацію. Як ми це будемо робити? Спробуємо автоматичних ключових кадрів. Перевіряємо, щоб у фільтрі були позиції оберти та інвертна кінематика. Додаємо автокей. Отже, з нульового кадру ми з вами рухаємось до 25-го, наприклад. А, так, чомусь у мене були декілька об'єктів виділені. Прогорнемо, нехай на кут близький до 45 градусів. Ну, взагалі, можливо, з кутовим кроком це відтворювати. Бачите, в автоматичному режимі створюється зеленим кольором автоматичні ключові кадри. Зрушимо сюди. Зрушимо кудись ось сюди. І на сотому кадрі спробуємо повернути кудись до першого. До першої пози, якщо я не помиляюсь, вона десь у нас там приблизно і була. Запускаємо анімацію і бачимо, що таким чином в мене навіть у двох напрямках це було зроблено, тому що під час провертання я обирав різні знаки в градусах. Ну, можливо, створити анімацію та надати в якості звіту своєї лабораторії. Я дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.